Goodbye, winter. Пожалуйста, пишите. В личку. В личку. Арбакеля, слащенуку, спиргучу. Так, не профессиональных. Моя цыганка пенкна ест, а кто выбрали цыганки? О, здесь? Блин. Даня, ну такие сложные вопросы ты задаешь, я не вем. Здрасте, я тут и жебраком работаю, здесь, а не журналистом. Пара слов о своем костюме. О, ты стыдай. Нарешті дочекались. Смерть врага мойчизни! Нема врагом жодних відпусту і вмілування! Смерть врагом мойчизни! Добре, я думав, що чіпаю. Бензі постить, пані? Так, обов'язково. Так кожен рік буває. І де пані Венця любить постити? В інстаграму чи фейсбуку? Фейсбуку. Фейсбуку Венці постять. Так, так, Венці там. Так, ну вот, дорогие подписчики, значит, сегодня у нас бэкстейдж в Рудомине. Не забываем ставить лайки и делиться видео. Поехали. Вот, это главный организатор наш. Самый главный. Вот. Видишь, я аж понял, что скопчится. Все на ней, видно, все на ней. Ой, ты не познал сразу эти новые. Волосы удрустили. Девчина, что бенцы робится у нас тут? Танчить. Танчить? Так. Ой, так. А и Лиля тоже вы займутесь танцами? Кілька місяців. Ты типа нигде в житті не танчила? Ну, я танчила, але не людово. А ти? Теж. Теж кілька місяців? Да. А що у вас так допухнело до того? А просто захотілися. Понял. Супер. Я мислила, що поля 12 ходиться. Так довго танчити, ну типа. Так, тут мы, видимо, избираемся. Лодишь. Тут и вот у нас бэкстейдж, вот тут у нас девчина. Что боится робить тут? Танчить. А или лет будешь танчиться? Ши. 9. 9 лет уж, так? То за или танчишь? 7. Окей. А что для вас значит танец? Барзо дужится. Я не, ну, счастье, веселость. А чи реально знались хлопці на танцях? Не вим, не пробувала. Реально. Добре. Пан може, повідь для віду, може вірші гвєці запустові яке? Діти, слухай. Добре. Во, ми відімо, пан режисер ходить. Дзі добре. Як ситуація, повідь? Вшістко бардзо файне, сум пєкна особа. Вшістко бардзо пєкна. Яка була візія того вшістського? Пан режисер. Ну, мисля, щоб всі проводили добре час і прийшли до дому щасливі, і, як то питати, запам'ятав нам слово, посетіктуме по вас рекорду. Барозико, віршик запустовує віці? Ой, ти ж зараз віршики, ти ж не пам'ятаєш, що тепер запустовує. І що я гуміла, що то все запам'яталося, але правда ні. Не пам'ятаєш, да. Може, коліжанка ваша віка? Може, коліжанка? Може, віці віршик запустовий? Ні. А хто може віршик запустовий, який колік, щоб зима в шипенці? Чого ти тут? Не знаємо ми ніц. Я зараз тебе... Треба в Google забачити, треба я другий раз подійду, типу, вєві. Ні, не вєм. Я їм не подавати вєві. Во. Віршик запустовий. Як на масляній ляділі, блини со стола ляділи, і сметана, і творог так само ляділи під порог. Сало, м'ясо, сховаємо камору, будемо їсти їх не скоро. А за через 40 днів будемо розгаулятися ще веселей, чим сьогодні. О, всім день добрий. Ми сьогодні в Рудоміні. Буде забава. Будемо добре спати час. Дякую. Чи віршик і віршик запустовується? Як запустовий віршик? Mes čigonai Lietuvos, norim blinų ir kavos. Jeigu blinai nemaišyti, prašom pinigus kratyti. Так, ну во, ребята, тут і прийшли. Два слова, повідьте. Хто тебе значить запусти? Goodbye, winter. Барзо файне.
О! Видим, тут гвязды из Радоміни забравшись. День добрий. Повідомляється для зрителей, для подписчиков, значить, це вам наші запусти. Запусти, ну це, їсть блини можна дуже. Смачні блини. Смачні можна поїсти. Ви веселіться. Так, не вірю. Бавіться. А чи в'єць, який віршик запустовий? Ой, ні. Останній раз віршик учився в 4 класі. Не то. Хто? Зараз вже давно студенти, то так. Не вірю мені. Це музики чи в віршик? Можна закон Архімеда розказати. Давай. Веш, что это значит? Нет, можешь. Архимедовы штаны во все стороны равны. Правильно. Як ты замуж не сберешься? Нет, еще нема за кого. Так что подписчики видят, что свободная девчина, ладно, спевать уме. Все как надо. Да, Габриэла ждана мечи. Пожалуйста, пишите. В личку. В личку. А если пишете через нас, скидка 10% на свадебные услуги. Я не продаюсь. Я тогда, то ежели через нас запознаетесь, и он написал мне, я добавил твой контакт, то тогда... То еще и должен остался. Автоматически. То еще, я думаю, видеоблог был. Что для тебя запусти знаешь? Зимная погода. А недовольны. Вершик из-за пустого? Нет. Добрый, вершик из-за пустого, ведь всякий колик? Ой, нет. А пані? Не вєця з віршика? Пані, може віршик запустовий вєйк? Ні. Во, відімо організатора з Моандру тваж виході. Все по плану? Наразі так. Наразі так. Тобто, бо ще не зачали? Юж, хвілька, чекаємо, допоки пані директор прийде, гості сьогодні зберу, і розпочинаємо ж програму артистичну. Так, то пані Вілєта. Думаю, то бекстейдж фільмуємо. Повідомте, чи все по плану йде? Все йде по плану. Блото, блотці, з комісіями, в Радоміння, все в порядку. Прошу, прийду. Да? Прошу. Запрошаємо до środka. Можемо дати спробувати правдиві шаманські вудки шаманського вирову, але яка є не шкодлива, тільки лічнішу, лічнішу, як у них там в Сибирі, так і у нас тут на терені Вінниччини. Як сп'ять з добре, блін, рецепт? Рецепт дуже цікавий тим, що немає жодної мондрості, щоб спець. Є млеко, монка, оліва, а найважніше, що вона печеться власне на тим свінті запустовим. І на вулиці. Вони на дуже смачніші са. О часа водар боже горели скану стирпста бурной квечема квечема арбателя слащенуку спиргучу пончику ир спрбялся сдалека с пеперелей айтрус чили папирой но весу и лягу ир мусу дона казденения квечема уж суктиня посиди джоти убаге юс лауке побендрауся с убаге сбузите ламигяуси жмонес високо геряуся герой швентес. Що зараз бензі? Зараз перед нами виступі «Зес Полстрок Забава». Ну, а я розбираюся. День добрий, значить? День добрий. Віршико запусток, як і кажуть. Ой, ні, вірш у запустах ні. Так, патріотичний то знам, а у запустах ні, я знам. А патріотичний який? Ну, патріотичний, але дуже длугі такі. Є на зродках. Є на зродках. Вім я, бо мені отим мама повідала. Же є з тим дітсько тій землі. Ні, же дітсько... Почекайте. Вім я, бо мені отим мама повідала.
Жем дітям тей зімі і же єстим полька. І як для нас польська є дорога і міла, бо сінь в польській мові потежа учила. Бо сінь польській мови, ну і вистарчу. Який рецепт добрих блінів? А, рецепт добрих блінів є дуже добре. Літр млека, дві шклянки мунки, чотири яйка, і то буде тетенькі, ладно, блін. Сам роблю земнячане блини, не? Ну то тарт та земняки, цибуля, мунки трохи, ну і все смажиться. Так збитньо дуже там не треба нічого, умітності, тільки впора перевернутися, вже щоб все не припалило. Так, бо у нас боцен тут. Боцен весна, то і боцен прилетів. Так, то ти? І дитячка ж принес такого малюткого. Ого, хлопчик чи дівчинка? Так. Дівчинка. Дівчинка. Окей. Кле-кле-кле-кле. Ой, і конь теж з вами пішов. Не бенці, дуже зле. Де боцен лєці з неба спадають діти. Ого. Кле-кле. А конь що? Конь то запуст. Запуст їде, дорогу. Запуст їде. На коніку. Леп спотеку в зельнок жива. Ой, так тут і віршами вміється довже мовитися, так? Так, тут і... А тут... А ви ж мовитися, так. І у вас то от єсте, о! Покажете, якими пользуватися хоч раз. О! Чи можна ружні дзвінки видавати? Ну, ми так не професіонали, хіба, якщо чоловік, який ви учений, став ви такі... Так, любим трохи грати. Ну і у вас саме літкий інструмент. Ну так, але так чи вище, так ну попасть, щоб все скрути. Коли треба, тоді можна дзвінки та видати. Зима, зима пойдем, так. Зима пойдем. Ну, постараємося на сцені так все скрути. Час і коли треба. Коли треба, коли не треба. Ви ж те... Моя циганка пекна є, так то ви в ролі циганки десь? О, блін! Ми можемо щось народити. Циганка, то пані циганка, так? А якщо і так. Як ви пендіть, Діма? Як ви пендіть? Саме хіба і що дійде. Так, то ким пан є? Є ще житок, богатий. Вам пінензи дошита. Налево, направо, дорога пушки, щоденні. О, шиберанчами пшививам тут. Може, пан Житві, який добрий рецепт для блінів? Ой, для блінів вам дуже рецепту. Але все кретить шимам. Ні, повім, не повім. А жалі заплатим? А, ну так, то помислям. Зараз повіте? Хуєте, не повім, ні. Окей. Замало. О, добре. Ви не за межі, звісно. Ні. Ні, але я так зможу уточнити. Ві ліляд вийдеться замуж? Чи зі ліляд? Ну, за 10, може. Ну, може за яких 8. За 10. Все, ми записали за 10 ліляд споткаємося. Добре. Рецепт пшеничних блинів, повіться для обіду. Начнемо суп так. Бера кіля монки, млека, полки, ну пол літра млеко, 5 яйок, ну все, води трошки би вважає. На чим смажиш? На олеюся. Так. Ну і вот такі блини. Ружні. У мене такий рецепт. Чи яєчки домове, своє. Пол літра млека, мунка екстра ти коложа. А млека домова чи магазин? Ні, як випадає, але мунка то ложа тільки екстра. Течі яєчки, олієві долівам трохи, до тейво і трохи з кіпека. І як удається? Дуже смачно. Але малютки роблять такі, малюченькі. Так, бо відімо чорта. Пані, кого то бензі десь грати? То погода. Я д'ям. Чи не бачиш, кого я грам? Тут є балка не подобна, а? Ну, трошки подобна, а огонь є? Очевидно, дуже люди! Ну, в тебе 100%. Так, 100%.
А пані, хто бензі? Господині. О, господині. То повідець тоді рецепту, на які бліни найліпше може зробити? Найліпше дрожджове. І які рецепти, які пропорції? Пропорції з ока, тільки 7 грам дрожджі. Дякую дуже. Монка, яйко і млеко, і дрожджі, цукер. Може, пані сама робила? Так, самі робили. Які рецепти? Ой, дуже смачні рецепти. Секрет. Рецепти пшеничних блінів, пропорції, повіць, які може бути? Ой, так, таке трудне питання. Шклянка млека, 4 яйка, 150 грам монки і все. На чим смажити? На олію, алеолі, 2 лишки олію до тяста. Отак. Не було тусто. Найлепший препис на запустове дання. Карп по-жидовську. Купил кардя і дрожжі спшедав. Так, як се бавіться на забаві запустової? Єс дуже добре, дуже файне. Бавимося цілий день. Настрій дуже добре, но і погода єс також не зла. Погода дописала, так? Ну, то так, дуже десь поводилася з погода. А для чого пояса таке цікаві окуляри? Бо, мисля, дуже пасує до мого стилю. І, ну, дівчина моя же єс дуже пекне. То пан єс Валентином? Єс там цілий рок, просто цілий рок, рок з року єс там. Валентином? Так, ім. Кохається Валентин? Так. Так. А як працює Едвін? Ну добре, супер, ну видиш, як марзне. Погода дописала? Ну трохи дописала, але сталося би тепле трохи. Чи наситився на цілий пост? Ну я ще ні, ще буде, все в процесі. Я ще не з'їзу, то ще... Все смачного тут і нам даю. Ой, каша, блін, вудка, ой, я ще там дуже все скажу. Як бачиш, провазонця, яка у нас, паняла провазонця, ні? О, суперова, так пенкні виглянув, такі сукні. А як? Чи пристегав всі регули посту і засади? Хто? Вона? Ти? Я точно, вісті? Так? Постиш, так? Ні. Не постиш? Тільки перед хірем увіла, що так, засади все-таки пристегуєш, але не постиш. Ну, от правда, Оксана, треба сповідати. Учивісті, Поша, тільки п'ютками, не є м'єнса. Але так, дійсно, направда, мам замір наєтся, але я ще мене ніхто не покармив. Це бандаклама, дякую. Так би глянда дівчина к рекламі. Вот, Кароліна мові, що їжелі так у бенші береться, завжди бенші єдна. Так що, дорогі підписчики, пишіть нам в директ, і ми скажемо... Норю кліпу, це Гвалко, да. Віса з Паришка з Веслабом. І тоді та дівчина бенді ваша. Розіграємо в конкурсі дівчина. Хто не більше напише письмом тему та дівчина бенді. Вибіже Даніель Зет. І ми зробимо Атронка. Веселя на сліпо бензі. Да, веселя бензі. Во, в Рудуміння, на Winter Goodbye Party. Кепшен, це вуж говенес. А ті ж легенди те, яка сера висає на кокс, висає на блогай базаки, чо лабай гара швенте. Не мажай з мною і раз у сіріньке. Ман патінка. А ти постиш? Гальта покартоти, не супранту ля русішкай. Ar pasnikauja? Tai kas be ko pasnikauja? Kaip be jo? Karoči. Postiš? Gavri šiada, gavri da. Ne, ja pošiu posty v Instagram, a ne, to понятно. Gerai, stavim laik, подписываемся. Хочу передать привет своей маме, своему папу, своему брату. Подписывайтесь, ставьте лайки, пожалейте меня. Будем разыгрывать этого мальчика тоже. Не, меня разыгрывать не надо. Его жизнь разыграла. Дівчини, ще одне питання є. Яке? Чи бенеці постять? Бенеці, не вім. А в Фейсбуку чи в Інстаграмі? Ну, може в Інстаграмі. А ви де постите? Інстаграм. Інстаграм, видите, Інстаграм бенеці популярно. Як вам свято? Споняло барто. Що для вас значить запусти? Конець зими. Конець зими, тлусто їдення. Чи бенеці постять? Прошу? Чи бенеці постять? Ну, очевидно, як без того. А де бенеці постять, в Фейсбуку чи в Інстаграмі? В душі. Дякую.
А пані Чебензі постять? Учивіще. Якщо я з тим паном воду, то учивіще мене постять. Здрасте! Я тут і жебраком працюю, дійсно, не журналістом. Я вогляд, директорка є там пшитулку. Я обов'язки займу, я високі. Нема кеди мені тут з циганками займуватися. Прошу. Так, жебрачки ми накормимо бігосом. Мами горольниця, бігос, давайте. Де то наше місцевське? Давайте. Все, даємо. Дайте тому чоловікові, який був він зменшився. Чоловікові дали. Я ще так, я пуятись. Трохи пуять. Дійсно, чи вона їстися, о, на дупшоду, щоб до Великоноці вистачило. Бо бенді вже ж зараз постіть на хлібі воді. А де пані постіць, Венце любе? Вдома. Під колдро. Не, вона там в Інстаграмі чи в Фейсбуку? Ні, вже чи в істості. Де ж там напостишся в Інстаграмі чи в тим Фейсбуку? Там ружних смачностей жуцають, та лепі і Фейсбук, і Інстаграм, і замкнуть аж до Великоноці. Як пост, то пости на всі приємності. Вода, хліб і молитва, дорога Кшижова. А до миші знов можна ходити? Ні, не можна. Потім як бензі новинка така, миші зна по Великоноці. Ого. Зараз не снім. Бензі, пані, бензі постить, пані. Так, обов'язково. Так кожен рік бува. І де пані Венце любить постять? В Інстаграму чи в Фейсбуку? В Фейсбуку. В Фейсбуку Венце постять? Так, Венце там. Дякую вам. Чи Венце постять? Постять? Так? А де Венце любить постять? В Інстаграму чи в Фейсбуку? Фейсбуку. Фейсбук популярніший, так? Ну так. Ні, радше все є популярне, і Інстаграм, і Фейсбук. А ви Венце в Фейсбуку любите постять? А ну так. Постіть бендіться? Постіть бендім. Так, а пані? Так, відомо. Так. І як вам удається вичимати цілий пост? Ну як, ну кожен день то ні, ну п'ятками то так. А пані, ти куп'ятками теж? Так. Дякую дуже. В нашому віку то тільки п'ятками ж так, часто не забагато. Отпустили ж ми своє, як були млодші, а зараз ж тільки нам п'ятки зосталися. Здорово, не дозволяє ще так часто постити. Ну, а ви маєте, може, свій Інстаграм чи Фейсбук? Ні, мамі. Ні. А я тих панів хочу запросити на бігус. Є у нас ще бігус, запрошаємо сердечно до нас на бігус. Чи бендіці постять? Так. Певні. Так. І де Венце любите постити, на Інстаграм чи Фейсбук? Інстаграм. Ну, так само, і Фейсбук, і Інстаграм. У тебе задублювано там і там, так? Так, певні. О, то дівчини бенду постять. А ви постять любите? Так. Що на Венце постите? М'єнце. А ти що любиш постить? Ніц. Ні пощі, ніц. Нічим ось це посту, не? Чи Бенце постять? Що робить? Чи Бенце постять? Конечно. Як би з того? І де Венце любите постити? В Інстаграмі чи в Фейсбуку? В Інстаграмі. Там лепі пости розходимося? Так. Гораздо шептей. А ти що любиш постити? В Інстаграмі чи в Фейсбуку? Фотки викладувати. А по-русски? Ну, по польски слово є постить, це так як пост, і є як постить, як це. То ти яку платформу більше любиш? Тік-ток. То в тік-токі чоловік постить буде, теж хорошо. Популяр. Може, ти популярний тік-токер який? Не особо, тільки 1000. Так і можеш зараз зарекламувати свій тік-ток, тому що це всі побачать це. Ерік Валейко, 18. Все, підписуйтесь на чоловіка. Ставте лайки. Тут питання про пост. Чи пан любить постить? Ну, так, очевидно. Где пан любить Венце постить? На Інстаграмі чи Фейсбуку? Фейсбук, Ютуб. Дякую дуже. Где Венце любите постить? Постить? Ну, вдома. Вдома, так. І яка платформа вам ближче, Інстаграм чи Фейсбук? Хіба що Інстаграм. А сам пост, де збиратися, чи тримаєтеся посту? Так, тримаємося. Як то вигляда? Ну, є, як тримаюся, два са такі пости. Постіть їдзеньово і постіть якісь фотографії, чи в Фейсбуку, чи в Інстаграмі, залежить яке. А ну, а їдзеньове пости вже так наповажні, чи 40 днів там бензі пошли, і бенеш утримують? Так, бенде. Сам правідло, він треба їх тримати. Ілі раз удалося вичимати 40 днів? Як мові? Ілі раз удалося вичимати цілий пост, не згрішивши?
А цілий час якось. Якось так не було без перешкод. А, ну от перший чоловік тут у нас то добре запостив. Так. Як я питаю? Давай. Всім чисто перешкод. Чи любите постити? Постити? Не дуже. А на якій платформі? Це Інстаграмі чи Фейсбук? На тим і на тим. Там і там поститься? Так. Дякую дуже. Пара слов о своем костюме. Дуже файний костюм. Дякую, дуже добра фестиваль. Дуже добрий фестиваль. Зеспіл послав дякі старанням пань, які прагнули умілість собі жити з нових Свінцянах. Запрошала до моження нових членів Ходон. Я король вас. Я король. Наперед за сват. Постіть бендите? Бендим. Моження виконує. Где любите постіть, на Інстаграмі чи Фейсбуку? Так, і Фейсбуку. Пана вийсти зараз, так? Ну, зараз вот. Нарешті дочекались. Так, во пані молода. Як пані замуж це ви? Прагне. Але молодого забрали нам. Бенде шукати, може в Родоміння кого знайде. Це для вас значить своєння вірус? То, хто бенде кохав мене. Тільки. І чисто, і неважно, а як мусить виглядати? Ми з усталим дами ради. Як воно то бачите, жалі он нижче від вас бенде, так і, от, так і виглядає? Пасує. Пасує. Аби кохав. Ну, то найважніше. А для вас це значить своє невірус? Направда, то само праві. Так, щоб кохав. То є найважніше. І шановав, шацунок же би був би. А Вова вже трошки вирився, правда? Що? Я мовив, для циганки. Так, як для циганки, то так. Найважніше, щоб трохи пінензи м'яв. Щоб був, коротше, банкомат і кохав. Ну, так. Не боятся тоже чеба. А вот в моде дешевле. А для тебя, как это то значит свое у него вирус для тебя? Что-то? Тен, который завше бенди коло мне, завше почима в тяжкой ситуации и никогда не заставил мне. Так что, маешь хлопца? Не. А хочешь иметь? Можливо. Так, можем, хочешь поесть свой инстаграм, тобі хлопцы банду писать тогда? Не, дякую. Саме знайдеш. Так що Інстаграму не повіме, але що завтра не знайдеш. А ще одне питання. Постіть бендіться? Слухам. Постіть бендіться? Постіть? То так, то традиція. Так. А де любите постіть, в Інстаграмі чи в Фейсбуку? Фейсбуку. В Фейсбуку він це постіть, подобається. Так. Добре старе традиція. Добрий старий новий традиції. Зможете запостити бекстейдж нас там. Сабіна, далі. Співами. Потанцовка, заходим, ми ж вистим. Самая лепшая потанцовка в Радомире.